Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного раночку, гарного дня і всього самого-самого найкращого. Інкубатор Теплуша Інвенторний Про на 72 яйця. Лоток автоматичного перевертання. Ось такий у нас дисплей керування. Моделька у нас перший раз на тестуванні. Сьогодні у нас 19-й день інкубації курячих яєць. Температура у нас виставлена 37,8. Пробуємо новий режим, пробуємо новий інкубатор і пробуємо новий спосіб інкубації. І зараз ми з вами подивимося, що у нас на 19-й день тут відбувається. Так, як бачите, переворот у нас вже відключений, тому що з самого ранку було вже чутно, що в інкубаторі піщать курчата. Зараз я швиденько відключаю інкубатор від мережі. Кришка плотно заходить до інкубатора, що дуже і дуже мені подобається, тому що зберігається температура, зберігається волога. Всі вентиляційні отвори у нас відкриті. І сьогодні у нас 19-й день. Ось дивіться, яка у нас картина. Не всі, десь відсотків 20 яйця проклюнуто. Яйця всі великі. Більше 70 грам. І на 19-й день, на даний момент, я вважаю, що це дуже і дуже гарний результат, який у нас є в нашому інкубаторі. Проклюнулися не самі маленькі, а прокльовуються яйця і великі, і середні. Побачимо, як інкубатор буде працювати далі, який у нас буде вихід, який у нас буде результат. Але на 19-й день я вважаю, що картина задовільна. Так, що вам потрібно зробити, коли ви почули, що курчата в інкубаторі починають піщати і є перші накльови, але у вас ще працює автоповорот? Відразу виключаємо автоповорот або ось таким чином від'єднуєте кришку, щоб не було автоматичного перевертання, або на дисплеї нажимаєте кнопочку і у вас виключається автоматичний переворот. Лоточки в горизонтальному положенні, ось так, як вони зараз у нас, щоб яйце лежало. Або дістаєте оцей лоток, в якому у вас інкубуються яйця, і викладаєте яйця на решітку, яка є внизу інкубатора. Для більшої зручності і ефективності ще використовують звичайну кухонну серветку, яку застеляють на решітку, і на ню викладають інкубаційне яйце. Це забезпечує і чистоту інкубатора, і те, що курчатка зразу при вилупленні будуть у вас лежати на кухонній м'ягенькій підстилці, звідки ви їх відразу зможете забирати. Ось такі наші новини на 19-й день. Тому що багато хто запитував мене стосовно цього інкубатора, багато хто питав мою думку, багато хто питав про мої враження. Ось я вам все показую і все розказую, як у нас цей інкубатор працює на протязі 19 днів. Стосовно яйця мускусів, качок, гусей, я іще в ньому не пробував, але за відгуками моїх глядачів і людей, які замовляли цей інкубатор, вони залишилися задоволеними. Тому, я думаю, якщо куряче яйце у нас вилупиться і все буде гаразд, тому що порода трішечки потребує до себе уваги, можна так сказати, при інкубуванні, вилупляться, покажу, розкажу, і вже потім вам скажу, що у нас
за порода курей тут інкубується, то гуси і качки мають вилупитись тут набагато краще. За індики я взагалі мовчу, тому що індики також інкубуються досить і досить гарно. Ось дивіться, зразу волога у нас впала, була 54 чи 57, але я вже ні воду, нічого не доливаю, тому що курчата начнуть інтенсивно вилуплятися, і вже волога підніметься самостійно. Зверху на лоточках ніяких яєць у нас немає. Декілька у нас яєць було, до 10, напевно, на весь інкубатор. Не бажано також їх туди класти, але було більше яйця. Я вже заклав, просвітив те, що було неоплод. Я викинув, а залишились у нас якраз ті, що влізли в лотки для інкубації. Повторне овоскупування я не робив, хоча можна було зробити для того, щоб перевірити, що у нас там, як ішов розвиток і як проходила інкубація. Ну, але вже побачимо все по закінченню інкубації. Ось такі у нас справи, ось так у нас перебігають події. Всім миру, добра, щастя, здоров'я, благополуччя. В кінці відеоролика цього я вам залишу теплий літній привіт із чудових місць. Бережіть себе, своїх рідних, близьких. Кохайте, будьте коханими, робіть добро, насолоджуйтесь життям. Нехай все у всіх буде добре, набагато краще. Всім всього доброго. І до нових зустрічей. Хто не підписався, підписуйтесь. Обов'язково ставте лайки, пишіть коментар. Для вас це не важко, а для нас важливо. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. А ми в очікуванні наших малесеньких пухнастиків. Час летить швидко. І ось іще один період з інкубування також пролетів дуже швидко. Недавно я яйце закладав. Недавно робив для вас відеоролик з тим, як ми це яйце закладаємо. А тепер уже є перші прокльови. А ще трішки і будуть перші курчатка. Тому залишайтеся з нами і очікуйте наші нові відео.